Катування кримського татарина Нарімана Аметова кваліфіковано як воєнний злочин. Про це заявили у прокуратурі Криму. Коли Аметова у досвіта 17 грудня викрили з власної оселі, прокуратура автономії розпочала одразу 2 кримінальних провадження через незаконне позбавлення волі та порушення недоторканності житла. У зв'язку із застосуванням до вказаного громадянина катування, а саме електричного струму під час його незаконного утримання, прокуратура автономії розпочала кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. Незаконне ув'язнення осіб, застосування до них тортур та нелюдського поводження прямо заборонені статтею 147 Конвенції про захист цивільного населення під час війни та є воєнним злочином. Наріман Аметов публічно розповів про тортури, які пережив після викрадення. Його відвезли, ймовірно, до Сімферополя і закрили у підвалі, де було щонайменше 5 окупаційних силовиків. Один із них назвався Максимом і уточнив, що приїхав до Криму, щоб, мовляв, розв'язувати язики. Тортурами електричним струмом Нарімана Аметова змушували пройти перевірку на детекторі брехні. Апарат показав його невинуватість. Окупантів цікавили питання відносин Аметова з українськими органами влади та спецслужбами, а також його ставлення до терористичних організацій. Це тривало протягом 1,5 години. Потім дали текст, який Наріману необхідно було озвучити перед відеокамерою. За словами Нарімана, його змушували підписати документи, де було сказано, що він не має претензій до силовиків, про визнання злочинів та про співпрацю. Сказали мені, начальник ФСБ на тебе сильно злой.